Я вже досить давно користуюсь ось таким повербанком Anker на 20100 мА для подорожей. Він досить важкий та громісткий. І мій вибір пав на ось такий Xiaomi на 10000 мА. Коробка. Отже, в коробці ми маємо вже звичну інструкцію українською мовою, так як це офіційно завезена версія. Ця макулатура зазвичай в мене йде в шредер, тоді в сміття. Більше в коробці нічого немає. Кабель USB Type-C. І ось тут сам Powerbank. Запакований в такий звичний білий шовмішний пакет. Розпаковуємо його. І чим же цей Powerbank такий примічательний? Він має безконтактну зарядку. За допомогою цієї зарядки ви дуже легко можете заряджати свій телефон, навушники та будь-що. Крім того, на передній панелі він має USB-A порт і USB Type-C порт, який працює на вхід і на вихід. Тобто через Type-C порт ви заряджаєте сам пристрій або заряджаєте зовнішній пристрій. А через USB типу A ви можете заряджати тільки зовнішній пристрій за допомогою цього повербанку. Також працює безконтактна зарядка. Ви берете свій телефон і зарядка пішла. Або ви берете свої навушники, кладете їх зверху, зарядка пішла. На жаль, вони не працюють, не справляються з зарядкою Apple Watch, цей повербанк. Але для цього є інший пристрій, про який ми поговоримо в іншому відео. Ось так.